Привіт, Україна! 24 березня. З погодою робить заказ на що. Але ми вирішили зробити ще одне підживлення озимих зернових. Не всіх. Зараз йду спиною до вітру, щоб стати на позицію і потім вже розповідати вам те, що хочу. Значить, можу сказати, пару днів у нас назад, отак от, добре продощило, зараз зниження температури спостерігаємо. В даний момент неначе сонечко і світе, але не гріє. Вітрюган східний, страшний, можна сказати, підпригнути можна, і він трошки тебе перемістить на метр так точно. Ну то таке. Значить, знаходимося ми на полі, де в нас була кукурудза, посіяна була пшеничка скаген, якщо мені не змінює пам'ять. Тут у нас і широкорядний посів. 30 см міжрядя і 15 см міжрядя з однаковою нормою висіву, там добрива, все-все-все. Власникому буде цікаво, подивіться попередні відоси, там по посиланням, в описі все буде ясно написано, що до чого. Тут проводилося вже підживлення селітрою, сівалочкою, прикореневе чи кореневе, як хто називає. Але це проводилося, по-моєму, 5 березня чи 6-го, щось таке. Таких числах. З того моменту пройшло якби немало часу, пройшов дощик, я кажу знову, і ми вирішили зробити підживлення ще одне. Зараз у нас іде вхід карбамід, приблизно десь кілограмів 80 гарантовано, ну десь в середньому, я думаю, 80 получиться на гектар. Підживляємо ми тільки це поле, бо воно у нас якби було сіяно пізненько зараз, попробую так показати. І слабенько виглядає. Вона, звісно, пішла, набагато краще виглядає, ніж в ті дні, як ми там підживляли, якби час пройшов. Але, тим не менш, порівняно з іншими полями, там виглядає слабенько. Тож, ми вирішили зробити їй ще одне підживлення карбамідом. Чому карбамідом? Хотіли взагалі селітрою. Ну, не можна у нас придбати зараз селітрою, великий дефіцит, тільки був карбамід. Тому ми взяли тонну карбаміду, 8 тисяч гривень. Ціна була на 23 березня станом. Значить, зараз показую вам широкорядний посів. Вибачайте вже, що таке відео, якби щось може не покажу, але, ну, хлопці, реально, якби вітер такий, що задуває весь мікрофон, не хочеться вам шум якийсь зазняти. Ось так приблизно це відбувається. Відео буде простеньке, без екшенки, без коптера. Хотів коптер, ну який там чорта коптер, реально, якби такий вітрюган, ну його блісом. Потім познімаємо коптером, як буде тиха погода. Ось, ну ми недавно тільки почали, поки там підлаштувалися, виставили висів, там нормальний, щоб був, якби. Карбамід теж зараз після паузи покажу, там який приблизно по якості. Є трішки дрібні камінчики, але ми боремося з ними, покажу як теж. Зараз ось дивіться, це у нас звичайний посів, 15 см міжряддя. Ну, виглядає так. Нормально, в принципі, виглядає, з урахуванням всіх нюансів, особливості, це строки пізненькі посіву. Ну, пішли ва-банк, як то я казав восени. Ну, дякуючи тому, що осінь була затяжною, зима не холодною, то вона у нас не вимерзла і вижила. Ось, що по волозі в землі, значить, ми вчора заїжджали, як з доброго ми їхали, але вчора було ще рано, дуже волога земля, я маю на увазі, була. Сьогодні у нас трішечки вершочки отак підсохло, буквально пів сантиметра, і там така волога земля. Ну, на диски, в принципі, не залипають ні кольоса там, ні диски, не виривається з корінням пшеничка. Якби сама золота оця фаза землі, щоб не була вона і пересохша, і не дуже, і волога, як то кажуть. А ну, зараз попробую сюди отак от трошки закрити мікрофон. Оце вже за сонечком. Приблизно так. Ну, тобто вона жива, трошки підросла з того часу, як провели підживлення. Але, тим не менш, вирішили ми зробити отаке отаку справу. Ну, думаю, точніше не думаю, знаю, що карбамідом буде не гірше підживлення, бо ми вже гралися в минулому році карбамідом, то результат був точно не гірший, ніж від селітри. Зробимо звіт невеличкий. Так. Ось такий карбамід. Є де-не-де камінчики, а як я і казав, зараз покажу, як ми
боремося з цим ділом. Міленькі, все, якби фракція середньої якості, коротше кажучи. Якби, щоб не було взагалі камінчиків, то було взагалі класно. А ми, як, я оце ж мішки відкриваю наперед, якби, щоб були відкриті. Батько під'їжджає, тоді ми завантажуємося. Значить, є у нас отаке решето, діаметр отвору десь міліметрів 6, по-моєму. Ну так, навскидку, якби, міліметрів 6. Ширина оцього решта, воно лягає якраз, як відкриваєш СЗ-шку кришку цього тукового, да, добрив, ящика. Вона лягає на полочку, там, де кришка, полочка така є, лягає, а тут упирається, якби, в грань ящика і нікуди не сповзає. І ми відром прямо посипав, уперлось, протягнув його в бік отак, посипав. Камінці потім зібрав в рукавичках, помняв їх трошки, ну вони цей. Вони м'якенькі, все легко розминаються, але все ж таки є. І перший засіб ми робили без решета. І коли заміряли дозу, дозування, то були проблеми, розгортав я постійно, щоб цей, щоб заміряти, щоб було адекватне замірювання об'єму внесеного карбаміду. А так з цим ось супер. Так що так, все, продовжуємо роботу, якби вітрюган не вітрюган, ну, хочеться так ось вкластися, щоб подивитися, що з цього вийде. В принципі, волога є, карбамід довгограючий матеріал, якби, да, азотик. Ну, подивимось. Значить, ну, стою спиною зараз на клиночку цьому, зробили ми останню заправочку. Може хватить, а може трошки там, може соток якихось 10-20 на клину не вистачить. В принципі, по площі якби повинно вистачити, але клинком воно, розумієте, і трошки ж будуть втрати пересіви так звані, тому можливо трошки не вистачить. Ну то таке, якихось там навіть 20 сотих, то все дрібничко. На цьому будемо завершувати. Чекаємо ваші думки з цього приводу. Ну, в частності, щодо теми широкорядного посіву, я думаю, на цьому полі, можливо, широкорядка навіть в даному випадку дасть, можливо, і менше, ніж звичайне міжрядя, тому що розвиток слабенький і вона може просто не витягнути. Ну, тут вже залежить від строків посіву, я маю на увазі. Ну, таке, подивимося, доживемо, побачимо. Бункер все покаже, якби, що там до чого, що вийшло з цього, що ми тут робимо. Ну, в принципі, а, до речі, виходить, ну, по 80 кілограм, да, 100% по 80 кілограм десь на гектар вийшло дали. Ну, побачимо, земелька сиренька, все нормально, дай Боже тепла, дай Боже здоров'я. Всім до побачення, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну, отакий звіт, будемо спостерігати далі.